Ми у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. У ці хвилини тут презентують виставку «Дитинство. Одне для всіх». Зараз відвідувачі ознайомляться з фотографіями. Ірина Стасишин каже, її сину 3 роки. Він взяв участь у фотосесії. Мама переживала, думала, щоб все було добре. Він трошки реквізит розкидав, але в загальному все пройшло дуже гарно. Треба дуже багато зробити, щоб гарно вийшла одна. Ну, але на загал не найгірше. Для мене це дуже велике, тому що він сам насамперед він є дитина. У мене є 3 дітей, 2 дівчинки і він, і ну і для мене син теж є дитина. І я його не можу закрити в 4 стіни і сказати, що будь там. Лариса Люба розповіла, чому вирішила з сином взяти участь у проєкті. Мого синочка звати Андрій, йому 4 роки. Він недавно почав ходити в 3,5 роки. В нього основний, так би мовити, діагноз – це синдром Дауна, але насправді є ще досить багато супутніх захворювань. Чому я хочу такої, наприклад, інклюзії, спілкування з звичайними нормотиповими дітками? Тому що ми помітили, що діти дуже наші копіюють чужу поведінку, і вони набагато краще себе поводять з звичайними дітками в звичайному середовищі. Вони гарно йдуть на контакт, вони граються. Наталія Карп'юк – одна із 2 фотографів, що працювали над виставкою. Працювала я вперше з такими дітками, але я хотіла показати в своїх фотороботах, що вони такі самі діти, як і звичайні, вони нічим не відрізняються. Зйомка цих діток, вона була досить емоційна. Я не скажу, що важко було з ними працювати. Дітки відкриті, дітки йдуть на контакт, дітки дуже чуттєві і вони дуже позитивні. Президент громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області Ірина Демкура розповіла про дітей, які взяли участь. Це фактично такий тільки початок, тому що ми почали працювати з батьками. О, тут є діти-аутисти, тут є діти, які мають форми ДЦП, тут є десь коло 14 дітей. От, і я не можу сказати, що це є всі діти, так? Але це фактично цей проект, це тільки початок, що ми звертаємо увагу на цю проблему і початок нашого майбутньої нашої співпраці над цим проектом. Діана Ярошенко, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.